Вітаю в прямому ефірі. Тема дня. Я Федір Бондар. 7 серпня віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко на своїй сторінці у Фейсбук продемонстрував проєкт нового адміністративно-територіального устрою Миколаївської області. Замість існуючих 19 районів планується створити 4. Отже, про те, в які терміни планується укрупнення районів Миколаївщини і що це дасть місцевим громадам, ми говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Олег Хмельницький, радник з децентралізації Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас, Олеже. Добрий день. Ми працюємо в прямому ефірі, як я сказав, телефон студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання на тему сьогоднішньої розмови, будь ласка, телефонуйте, у вас залишається менше 25 хвилин вже. Я попрошу своїх колег показати нам карту, яку вчора оприлюднив Геннадій Зубко, і давайте починаємо коментувати. Чому саме така модель планується Мінрегіонрозвитку і чому саме так? Чому саме така модель? Ну, на сьогоднішній день проходить реформа децентралізації в Україні, яка передбачає зміну адміністративно-територіального устрою. Планується, поданий в Верховну Раду законопроект про адміністративно-територіальний устрій, в якому передбачається, що базовою адміністративною територіальною одиницею буде якраз об'єднана територіальна громада. Об'єднані територіальні громади формуються згідно до методики формування спроможних громад. Процес цей проходить наступним чином. Відповідальний за цей напрямок на території області – це Миколаївська обласна державна адміністрація. Створена робоча група по формуванню спроможних громад, в яку входять різні особи. Це керівники управлінь, департаментів, громадськість, громадські організації. Перше засідання відбувалося в 2015 році, і в 2016 році був напрацьований перспективний план формування територіальних громад області. В першому варіанті їх було 40. Протягом 16, 17, 18 та 19 років у нас вже сформовано 41. Так. За проєктом перспективного плану першого варіанту було сформовано лише 2 територіальні громади. Це Галицинівська і Баштанська. Тобто ті, які отримали максимальну ще й фінансову винагороду, так? За те, що саме таким чином створилися. Тому що на перших етапах і до сьогодні отримують бонуси певні ті громади, які взяли на себе відповідальність і перші провели об'єднання в громадах. Значить, і саме в тих межах, які були запропоновані перспективним планом? Так. Угу. Перспективний план потім був оновлений в 2017 році. І на сьогодні він ще діє. Останнє засідання комісії групи по створенню проводилося на прошлому тижні з понеділка по четвер. Щодня заслуховувалися райони, які давали свої пропозиції щодо формування територіальних громад. На даному етапі проєкт цього перспективного плану, вже оновленого 2019 року, він доопрацьовується. Я думаю, найближчим часом обласна державна адміністрація його презентує, тому що потім цей проєкт перспективного плану подається до Миколаївської обласної ради, яка розглядає його на комісіях і затверджує. Затверджений вже перспективний план, проєкт подається потім до Мінрегіону. В Мінрегіоні він ще захищається, потрібно буде Мінрегіону доказати доцільність таких формувань і подається на затвердження Кабінету міністрів. Перспективний план у нас в області ще формується, а Мінрегіонбуд вже запропонував ось це. Як пов'язані ці документи, проєкти? Є методика формування районів. Якимось чином думка Миколаївщини врахована при створенні цієї карти? Так, звичайно, врахований, тому що Мінрегіон ці всі дані брав від того перспективного плану, який був поданий обласною державною адміністрацією. Раніше? Раніше. Але наскільки це співпадає з тим, над чим сьогодні працює ця комісія чи група? Більшості випадків співпадає, але в Центрі розвитку місцевого самоврядування, в обласної державної адміністрації є своя думка, як вони формуються. Тут важливе ще питання, це поки що проєкт. Це проєкт, так. Це пропозиція. Так. Хто і коли прийматиме остаточне рішення? Планується до
кінця 2019 року затвердити всі перспективні плани по Україні. За інформацією від Міністерства регіонального розвитку, вони сформовані на 80%. Перспективний план Миколаївської області, звичайно, що ще не поданий, тому що він тільки закінчується робота над його проєктом. І планується в 2020-му, в жовтні, провести загальноукраїнські вибори в місцеві ради, де будуть сформовані базові, значить, об'єднані територіальні громади. Я маю саме такий розподіл, такий або інший, або цей зі змінами. Хто буде приймати рішення, що саме так будуть виглядати райони і ОТГ, які в них входять? Затверджує, звичайно, що Кабінет міністрів, але враховуючи думку громади Миколаївської області. Тобто над цим проєктом працює вся область. Зараз в процесі перспективного плану, громади беруть участь. Керівники громад, проводяться якісь зустрічі. Так, звичайно, на комісії були запрошені голови вже створених об'єднаних територіальних громад. Запрошувалися голови сільських рад та селищних, які не об'єднані і не приєднані до кого. Тобто, як кажуть у нас, білі плями. Отак. Всі були запрошені, враховано їхню думку. Але це дорадчий орган, а підписує і подає до обласної ради обласна державна адміністрація. Якщо ви вже знаєте, які саме елементи цієї програми є неприйнятними або протирічать інтересам Миколаївщини і тому, що планується вписати в перспективний план Миколаївської області, ви можете визначити, що на цій карті, скажімо, не так, як буде пропонувати Миколаївщина? Дивіться, я не буду називати окремі назви об'єднаних громад, але основний принцип, згідно закону, це добровільне об'єднання. У нас вже багато сформованих успішних громад, які показують приклад не тільки на території області, а й на всю Україну. Головна мета об'єднання... Як саме їх інтереси порушуються цим варіантом? Що я хочу, наприклад, сказати по Вітовському району. Давайте. У нас сформована Шевченківська ОТГ і Галицинівська ОТГ. А в перспективі об'єднати їх в одну об'єднану громаду. Так. А цей проєкт передбачає, що вони окремі? Так. Ви говорите про це? Це, можливо, деталь, яка просто не врахована. Ми перед ефіром, коли так почали переглядати з вами карту, ви сказали, що деякі з існуючих районів не повністю входять в укрупнені районні новоутворення, так? На цій карті. Які саме райони і чим це може бути викликано? Район передбачає, що населення... Чи вже є ОТГ, котрі чіпляють різні шматки різних районів? Так. Це пов'язано саме з цим? Саме з цим. Дивіться, судячи по цій карті, по проєкту, який представляє нам Мінрегіон, населення району повинно складати приблизно 150 тисяч осіб. Воно формується по напрямку госпітальних округів. І якщо ми можемо подивитися на цей приклад, то, до прикладу, Арбузинський район, він розділяється навпіл. Одна частина залишається в Первомайському майбутньому районі, а інша частина – в Вознесенському. Враховуючи статус Южноукраїнська, цей район давно такий напіврозділений. Враховуючи, так, і шляхи, і сполучення, як добиратися. Те саме стосується, наприклад, і Доманівського району, де Доманівська ОТГ і Прибузька ОТГ йдуть до Первомайського району, а Мостівська громада йде до Вознесенського району, відноситься. Як ви гадаєте, чому саме так прийнято рішення? Я вважаю, що брали, до прикладу, навантаженість на ті самі госпітальні округи. Тому що потрібно збалансувати, щоб всі громади були самодостатні. Тобто не можна об'єднувати, одна громада буде дуже багата, а поруч з нею сусіди, які не зможуть зводити кінці з кінцями. Тому потрібно дооб'єднуватися. У нас є такі громади, котрі не зможуть звести? Поки що немає. Наприклад, той самий Польщі, то в них практика показала, ті громади, які самостійно не спроможні, їх потім приєднують до більш спроможної, але повинні бути спільні межі. Тут легко навести приклад, скажімо, прибережна зона, та ж сама Коблівська, і десь голий степ.
зовсім різні можливості, тим більше так. На півдні. Якщо на, ну, в центральних районах і в фінічних це добрі врожаї, сільське господарство, то в тих самих південних нема таких можливостей. Ще одне протиріччя, яке я помітив, на сайті decentralization.gov.ua, там загальна інформація по області, по громадах, по об'єднаних, в тому числі територіальних громадах. Як ви вже сказали, вже 41 громада у нас створена. Ну, тут пропонується, що всього буде 33. Це може статися шляхом об'єднання деяких з них, так? Так. А 33, наскільки... Ну, от ви навели приклад Шевченківської і Галицинівської, які планують об'єднатися, тут вони окремі. Так. Тобто, все ж таки ця карта... Ну, не остаточна. Так, не остаточна. Ми вже цього висновку дійшли, і тим не менш, саме вона дала нам сьогодні привід ще раз про це поговорити. Я хотів уточнити вас, на тому ж таки сайті decentralization.gov.ua вказано, що площа вже існуючих об'єднаних територіальних громад практично половина території області. Так. 49,54%. При цьому кількість населення в цих ОТГ 26% населення області. Як так сталося, що на половині площі області проживає чверть? І чому саме вони об'єдналися першими? Ну, наша область налічує 1 мільйон приблизно 100 тисяч населення. 1,145 мільйон, якщо вірити цьому сайту. Так, і левова частина це живе в місті Миколаєві. Також міста Снігурівка і так далі, Очаків, то є із населенням. От. А взяти, до прикладу, Врадівський район, угу. Населення якого складає близько 17 тисяч осіб на весь район. Сумно, тобто щільність. Щільність населення, населення так. Значно менша. При цьому, як ви сказали, в середньому орієнтовна кількість населення близько 150 тисяч має бути, так, так. В новоствореному районі. Прямо Миколаївський у нас буде... Він буде найбільший і з найбільшим населенням. І з гаком так. Рази більшим, ніж решта. Тут не можуть бути варіанти поділу додаткового? Я думаю, що ні. Окремо Миколаїв, окремо південні райони? Ні? Ні. Немає сенсу? Немає сенсу. Планується ліквідація районних державних адміністрацій, і на їхнє місце має прийти префектура. Тобто префекти із своїми представниками на місцях в кожній об'єднаній територіальній громаді. Районних адміністрацій, префектів ми ще сьогодні торкнемося, у нас є з цього приводу коментарі. Зараз я планую послухати думку щодо ходу децентралізації, щодо запропонованого цього проєкту голови однієї з об'єднаних територіальних громад Миколаївщини Олександр Румянцев, голова Веселинівської ОТГ. Будь ласка, коментар, записаний сьогодні телефоном. Плюси в цьому є дуже великі. По-перше, що гроші переходять на місцевий рівень, де вони оперативно будуть використовуватися в усіх напрямках розвитку самої громади. От. Мінус на сьогоднішній день тільки один складається в тому, що не доведена децентралізація до кінця і розрозненість сільських рад на території одного району не дозволяє масштабно і комплексно підходити до вирішення деяких питань, які, скажімо так, нагально стають перед нашою громадою, перед нашим населенням. От тому бажано було б це зробити якнайможна швидше, децентралізуватися, от щоб ми вже дійсно до 2020 року дійшли до наших виборів уже по новому перспективному плану, по новому адміністративно-територіальному устрою. От таким от чином. Дякую. Ну, будь ласка, ваш коментар з приводу незавершеності децентралізації і розрізненості сільських громад. Дуже дякую за запитання. Кожна думка для нас є важливою. От. Ну, центр розвитку вважає, що так, тому що, наприклад, цю реформу потрібно вже завершувати і створювати вже базові адміністративно-територіальні одиниці. Мається на увазі весь комплекс, оте, про що ми з вами так, вже говорили, про що тобто ми формування ОТГ. Формування базі, ОТГ вибори загальні, і потім реорганізація районних державних адміністрацій в префектуру. Чому так? Тому що, наприклад, деякі райони є вже охоплені по 75% створені об'єднані територіальні громади. От. На сьогоднішній день територіальні громади, вони як первинна ланка медицини на них, амбулаторії будують. Але ж соціальний захист,
деякі громади беруть на себе, деякі ні. А районні державні адміністрації вже із меншим об'ємом ресурсів, які вони отримують, 25% в деяких трошки більше, от, вони не можуть фінансувати ті галузі, на яких на сьогоднішній день за ними залишаються. От. І тому в них не вистачає ресурсів і погіршуються умови. Деякі також стають заручниками того, що не бачать перспективи в цьому. Ну, і тому я вважаю, що до кінця цього року повинно скласти план перспективний, в наступному році піти на вибори, і об'єднатися і йти далі. До речі, щодо ресурсів. Чи є у вас інформація про наповненість бюджетів цих існуючих 41 ОТГ? Наскільки велика різниця між різними ОТГ? Ну, це залежить від, знову ж таки, виробничих якихось можливостей, десь туристичних і так далі. Наскільки велика різниця щодо прибутків? Значить, з об'єднанням громада отримує 60% ПДФО. У нас є громади, які... Податку на доходи фізичних осіб. Так, так. Є громади, які, як кажуть, з реверсної дотації. Вони віддають надлишки свої, тому що вони не зможуть їх освоїти. Тобто це дається за фактом існуючого населення, скажімо так, на кожну людину. Ну, скажімо так, в ті громади, на території яких є якісь підприємства, базово утворюючі, бюджетні, ті гарно розвиваються. От. В решта громад включається людський потенціал, коли люди починають самі щось створювати. Багато хто займається зараз туризмом. Великий туристичний потенціал нашої Миколаївської області. Це річка Південний Буг із своїми каньйонами, порогами. Це узбережжя Чорного моря. От. Що тільки говорити про Кінбурзьку косу, яку говорять там українські Мальдіви. Тобто роботи в нас як не початий край. А от саме реформа децентралізації дає можливість самим людям обирати свій напрямок, в якому, куди вкладати, що в першу чергу розвивати, для того, щоб була громада спроможна. Ну, є у вас приклади однієї з найбільш успішних ОТГ за обсягами бюджету і тих, яких, тих, у кого гірша ситуація? Ну, найбільший бюджет Галицинівська все ж таки, тому в неї якось гімназійний завод, там великі внески. От. Шевченківська громада теж вона. От. Допустимо, також за рахунок там, підприємств. Так. В Арбузинському Благодатинська, в них теж там є, ну, угу, птахи вирощують вони і так далі. Все ж таки вони залежать від наявності виробництва якогось. Тим більше, Допустимо, в цьому році створилася Мегіївська громада, яка там, в них теж елеватори. Тобто, ну, де є базові якісь підприємства здорові, ті добре розвиваються. Ну, Коблівська громада, там теж туризм у них. Але якщо люди ще, тобто буде відточений механізм оподаткування, контроль за податками, то ми вважаємо, що податки в 2-3 рази збільшаться. Ще одна думка з приводу процесу децентралізації і цього проєкту в тому числі. Від голови Кривоозерської районної державної адміністрації Олексія Мірошниченка. Він, до речі, також є заслуженим економістом України. Будь ласка, так само запис телефоном. Варто висловити свою думку як науковця, професійного економіста, який все-таки має майже п'ятирічний досвід роботи в органах місцевого державної влади місцевого рівня. Що якщо це намагання спроба втиснути європейську або, ну, скажімо, польську систему місцевого самоврядування або місцевого управління в українське законодавство, фактично воно прийшло, ну, ми спостерігаємо певну фікцію. Бо ми об'єднуємо 2-3 сільські ради, вони громко називаються об'єднані територіальні громади, але насправді вони не отримують того ефекту, який мав. Тобто вирішення питань в межах цих об'єднаних територіальних громад, тими бюджетними коштами і тими ресурсами. Просто ці ОТГ стають в чергу, дайте нам бюджетних коштів і отримують кошти з державного бюджету за допомогою там або фондів державного розвитку, або субсидій, які йдуть безпосередньо цим ОТГ. Те ж саме ми будемо спостерігати з районами. Якщо ми просто зробимо крупні райони, то ми будемо мати аналог реформи, які свого часу приводились при Хрущові,
На місці ми будемо бачити дуже просту ситуацію. Коли людина раніше приїжджала в Криве Озеро з села, або в Арбузинку, або в Рагіївку для отримання цієї послуги адміністративної, тепер з цих 5 чи 6 районів вона буде їхати в Первомайськ. Але ми будемо мати нібито скорочення кількості державних чиновників. В цій ситуації, якщо перенесена буде в цей районний центр новий районна рада, ми будемо бачити ту саму систему, яку ми мали пострадянську зараз, яку ми маємо, ми будемо мати тільки буде менша кількість районів. Рівень бюрократії буде той самий, тільки черги буде від людей. І це буде віддалення послуги від людини. Тобто ми маємо не децентралізацію, а навпаки централізацію. В іншому питанні, якщо ж не буде копіювання, якщо, наприклад, будуть адміністративні округи і префекти, які просто будуть спостерігати за законністю рішень місцевої влади, тоді це буде ефективна європейська реформа. Але для цього треба вносити просто зміни в наше законодавство, а не намагатися це зробити за рахунок діючого законодавства і називати це райдержадміністраціями. Принаймні, два запитання у мене виникає після коментаря Олексія Мірошниченка. Ну, по-перше, дійсно, чи не виникає загроза того, що тепер бабусі, дідусь, ну, неважливо, якого віку людині, доведеться їздити за якимись довідками не за 10 кілометрів до сьогоднішнього райцентру, а за 100 кілометрів до нового? Так, дуже слушне запитання. Реформою передбачено те, що у кожній об'єднаній територіальній громаді буде працювати ЦНАП. Це перше. Центр надання адміністративних послуг. Центр надання адміністративних послуг. Друге. Кажуть хибні думки, що в тих сільських радах, які були не ліквідовані, а реорганізовані, де створені будуть старостинські округи, староста якраз і буде виконувати для своєї території нотаріальні дії і надавати певні адміністративні послуги. І коли люди говорять, що той бабусі по нашому бездоріжжю потрібно буде їхати за 50-60 кілометрів, це хибне твердження, тому що воно насправді вийде абсолютно... Бо дороги будуть краще. Я не за дороги, я кажу, що наближуються адміністративні послуги до людей. Це перше. По-друге, на територіальні громади повинно в них всіх бути ЦНАП, значить, соціальний захист, це соціальні працівники, пенсійний відділ свій. І ці всі послуги, мета самої реформи – це наближення до людей, а не віддалення, так як стверджують. Тоді одразу в мене уточнення. Якщо в кожній територіальній громаді буде свій ЦНАП, відділення пенсійного фонду, і ще там, мабуть, багато буде органів, то чи буде скорочення бюрократичного апарату в результаті? На сьогоднішній день в районній державній адміністрації працює від 80 близько до 100 чоловік. По різних істочників, що це обходиться в рік приблизно 4 мільйони гривень. То на сьогоднішній день, аналізуючи структури об'єднаних територіальних громад, у них 40. Це з соціальними працівниками. Це ці люди, які безпосередньо працюють із людьми похилого віку, які на сьогоднішній день стають заручниками оцього реформи, то що вона не закінчується, до того часу, поки не вирішиться конкретно питання. Це виходить майже те на те. 19 районів існує до 100 людей в кожній райадміністрації і 40 на 41 вже існуючу громаду. Тобто кількість... Чи вони ближче до людей стають? Вони стають ближче до людей. Тобто про скорочення буквально бюрократичного апарату? Ні, про це не говориться. Якщо в сільській раді, яка буде реорганізована в старостинський округ, раніше працювало там 8-10 чоловік, то залишиться четверо, троє. Всі решта це і то по штаті буде всього староста, і помічник старости. Все. Землевпорядники переходять в об'єднану територіальну громаду, соціальні працівники, вони теж якби будуть в територіальній громаді, але будуть працювати на тих місцях, як там, де вони проживають, фактично, там, де вони надають послуги. Тим більше, що в Україні дуже багато випадків стає між муніципального співробітництва, між громадами, коли люди дійсно починають домовлятися з одним одним і так далі. Тобто, так. Залишається 2 хвилини буквально, ще пару запитань, можливо, встигнемо.
висвітлити. Також із коментаря Олексія Мірошниченка він згадав, що для більш ефективного реформування існуючої системи самоврядування необхідні зміни в законодавстві, тобто, що неможливо нову модель вкласти в існуючий формат, так би мовити, враховуючи і наші районні державні адміністрації. Ці законодавчі зміни плануються? Значить, на сьогоднішній день всі законопроекти, вже фундамент для майбутньої Верховної Ради вже закладений. Законопроекти вже знаходяться в Верховній Раді. Залишилися так само для створення префектур замість Ради державної адміністрації? Так само і для префектур, і територіальний устрій. Все вже внесено, ждемо тільки дії парламенту і їхню роботу. Тоді давайте останнє запитання. Це дати основних наступних кроків. Якщо до кінця цього року мають бути готові по всіх регіонах перспективні плани розвитку, так, в жовтні наступного року, нагадаєте, що ви говорили, має відбутися? Вибори місцеві. А, місцеві вибори. Але так, до цього, до жовтня, тобто вже мають бути абсолютно точно визначені межі майбутніх районів, так, кількість ОТГ, їх так, карти. Так. Ну, мабуть, що трошки раніше, бо перед виборами буде пізно про це говорити. Тобто десь влітку, напевно, так? Ну, законом про вибори передбачено, що вибори повинні бути оголошені не пізніше, ніж за 70 днів. 70 днів. Так. Тобто потрібно враховувати і це. Тобто влітку, напевно, ми будемо знати, як виглядатимуть майбутні райони Миколаївщини. Якщо взяти до 20 жовтня цього року, то от граничний термін – це 18 серпня. Угу. Якщо до 18 серпня не буде нормативного документу. Ну, це край, тому що для того, щоб кандидату оголошувати про свої наміри, він має знати, будуть вибиратися кандидат, до чого він є. Голови. Я вам дякую, Олеже. Будь ласка. Дякую усім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.